В Україні вшановують жертв геноциду кримсько-татарського народу. В 1944-му радянська влада звинуватила весь кримсько-татарський народ у масовій співпраці з нацистською Німеччиною. І в травні НКВС почало виганяти людей з домівок. На збори давали 15 хвилин. З речей забрати тільки саме необхідне і умова – багаж не більше 20 кілограм. Загалом з півострова виселили більше 200 тисяч татар. Майже половина депортованих загинула від голоду, виснаження і хвороб. Цей злочин був одним із способів Кремля русифікувати Кримський півострів. І зараз, через 70 років, цей злочин в Криму повторюється. Кримінальні переслідування, звинувачення в організації терактів та масові ув'язнення. Російська ФСБ продовжує утиски корінного населення Криму. Детальніше про це поговоримо з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Він доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю Україна, вітаю студію. Отже, окупувавши Крим, спадкоємці Радянського Союзу, РФ, успадкували і методи катів СРСР. Кримських татар переслідують, вбивають, саджають у в'язниці. Як от напередодні троє кримських татар російський суд у Ростові-на-Дону засудив до ув'язнення. І озвучувалися строки 17-12 років. Що вам більш відомо про долю цих людей і наскільки можна протистояти цьому? Зразу скажу, що до протистояння. Ну, дійсно, це максимально важко робити. Всі ми розуміємо, що у нас 2014 року Крим є окупований Російською Федерацією. І Росія робить все, щоб придушити той дух супротиву, який, незважаючи на таку довгу вже окупацію, все рівно залишається і є в Криму. Такими великими тюремними строками Російська Федерація хоче просто залякати наших громадян України. Дійсно, на жаль, у нас Алім Суф'янов та Сейран Хайреддінов отримали по 12 років, і Олександр Сізіков отримав 17 років. При тому, що пан Олександр, він є інвалідом першої групи. Це фактично незряча людина, яка має дуже хоробре серце, незважаючи на свою хворобу, він показував і показує, що українців не зламати. Як цьому протидіяти? Ну, в першу чергу, привертати увагу до цих воєнних злочинів Російської Федерації. Ми от організували сьогодні велике зібрання, конференцію, де ми піднімали це питання. Були присутні посли, представники різних дипломатичних установ. Ми вкотре і вкотре звертались до них, що міжнародна спільнота повинна тиснути на Російську Федерацію, повинні визнавати Росію країною, яка спонсорує тероризм. Росію треба ізолювати, продовжити санкційну політику. І на тлі того, що відбувається, продовжували програми підтримки України. Фактично, Крим треба звільнити. І тільки це є запорукою того, що ми можемо захистити права наших громадян. Зразу хочу сказати, що сьогодні лунало від всіх виступаючих єдине бачення, що Крим можуть і повинні звільнити наші Збройні Сили України. На жаль, інший метод не працює. Політико-дипломатичні методи, міжнародне простий тиск не працює на Російську Федерацію. Тому в першу чергу звільняємо Крим. І окремою увагою у нас залишаються наші політичні бранці, в'язні Кремля. На даний час їх приблизно 180, і, на жаль, цей список він продовжується. І більшість з них – це татари? Так, 116 з них – це представники кримсько-татарського народу. Я не можу використовувати термін «обмін цивільними», але можу сказати, що на даний час ми пропрацьовуємо окрему площадку і окремий канал повернення наших цивільних, в тому числі цивільних, яких Російська Федерація утримує у в'язницях з 2014 року. Це наші бранці Кремля. Це непростий шлях, і я точно не хочу давати якихось обіцянок, коли це може статися. Але єдине, що можу сказати, що зараз
вся держава Україна, всі представники різних відомств, структур над цим працюють. І особисто над цим працює президент України Володимир Зеленський. Щодо обміну цивільних, це правда те, що росіяни просто відмовляються, якщо з військовополоненими ще ведуться перемовини і обміни здійснюються, то щодо цивільних вони просто категорично відмовляються? Не зовсім так. По цивільним ми теж ведемо перемовини, контакти. Ми просто не можемо використовувати термін «обмін цивільних», бо це буде пряме порушення Женевської конвенції. Ми намагаємось знайти той алгоритм, який дозволить нам повертати наших цивільних громадян України. Їх насправді дуже велика кількість, просто шалена. Росіяни з 24 лютого 2022 року додатково затримали більше 22 тисяч. Але знову ж таки, окремо у нас, увага, це бранці Кремля, це політичні в'язні і це представники кримсько-татарського народу. Ви сказали, намагаються залякати. В мене складається враження, що від страху вони це роблять, тому що от, за даними Генштабу, в анексованому Криму росіяни проводять рейди по залізничних станціях, автовокзалах. І ціль вони перевіряють людей, зосереджені в основному на кримських татарах. Це такі нові репресії перед ухвалою президентського указу про спостереження за громадянами РФ, які могли зберегти український паспорт. Вам відомо про цей документ? Так, відомо. І ми фіксуємо такі процеси на території Криму. Дійсно, окремі співробітники спецслужб ФСБ Російської Федерації займаються тим, що масово перевіряють зараз населення окупованого Криму. І окрема увага приділяється саме представникам кримсько-татарського народу. Знову ж таки, вони дивляться, що рух супротиву, він продовжується. З'являються регулярно листівки про українського характеру. В'яжуться жовті стрічки. Це такий рух супротиву. Зрозуміло, що росіяни чітко фіксують, що регулярно в Криму тепер робиться бавовна, скажімо це так. Вони розуміють, що це неможливо без підтримки саме з числа людей, які проживають на території Криму. Їм це дуже сильно не подобається, тому вони тотальні зараз роблять такі просіювання місцевого населення. Насправді це дійсно от, залякати, знайти активістів проукраїнських, знайти громадян України, які продовжують допомагати Збройним силам України і не тільки. Роблять все, щоб якомога швидше Крим фактично знову став Україною. Він завжди був і є, але, на жаль, зараз тимчасово окупований. Але вони затримують навіть тих людей, які не мали можливість би допомогти, якби навіть хотіли. От ще однією політув'язненою, напевно, можна вважати Лінію Умерову. Її звинувачують у шпигунстві російські силовики. Її етапували, якщо так можна сказати, літаком, причому тільки вона була. ФСБ учора оприлюднили це відео і нині вона в Лефортово. А 4 місяці її тримали так само за якимись справами сфальшованими. Але головне, що вона їхала до батька онкохворого, і її затримали на кордоні. І, тобто вона навіть не встигла перебувати в анексованому Криму. Що вам відомо про її долю? Так, дійсно, це такий унікальний случай, коли громадянка України фактично тільки намагалась заїхати на територію РФ. Їхала вона туди виключно по гуманітарним підставам доглядати дуже хворого батька. За нашими даними, її почали з самого початку допитувати, забрали мобільні телефони. Що там вже деталі, ми не знаємо, бо діло було, справа була засекречена. Спочатку її тримали 4 місяці через адміністративні арешти. Потім російський суд видав такий там наказ про затримання на підставі того, що нібито був акт непокори російській поліції.
Насправді вони просто тягнули час для фальсифікації карної справи, потім її спеціальним бортом, так, це був спеціальний літак ФСБ Росії, який її доставив в Москву, і зараз вона знаходиться в Лефортово. Що, які дані, які факти, які дії інкримінує Російська Федерація, на даний час нам невідомо, знову ж таки, через те, що справа засекречена, і навіть адвокатам не повідомляють жодних подробиць, спілкування жодного немає, і це відео, яке оприлюднили росіяни, відео, знаєте, таке намагання показати, що нібито спіймали якогось спецшпигуна, шпигунку українських спецслужб, яка їхала з якимось спецзавданням на територію Криму. Насправді це звичайна дівчина, яка дійсно хотіла просто допомагати своєму батьку. Дякую вам, пане Дмитре, за роботу. І бажаю вам, щоб якомога більше людей вам вдалося повернути додому. Це був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.